Вітаю! Це Сливка Денис, СДВ-ченел. Я біля здоровенної штуки, і ця штука називається тепловий насос повітря-вода. Цей тепловий насос незвичайного виробника, в нас в країні вони не зустрічаються поки що, але це, як ви знаєте, DEE. А DEE в нас роблять інвертори, бачите, у них там купа акумулятори трошки робить. І тепер, достатньо давно робить теплові насоси. Тож перед тим, як ми будемо його розбирати, а я запросив фахівця, запросив людину, яка знається на теплових насосах. Я дещо розкажу про цей тепловий насос, а також доповім деякі важливі речі. Сьогоднішнє відео буде, напевно, довгим. Я спробую обрізати все непотрібне, прискорити все, що можна прискорити, для того, щоб зберегти ваш час, і ви додивились до кінця, не відлікаючись, щоб ми могли дати вам максимально корисну інформацію про цей тепловий насос. А що ми будемо робити? Ми будемо його не розпаковувати. Ми будемо його розпаковувати, розбирати, вивчати і доповідати вам. Тож, пункт перший. Моя доповідь про це обладнання. Це тепловий насос повітря-вода виробника DEE, фабрики DEE, яка робить інвертори і акумулятори. Цей тепловий насос працює на 290 газі. Це буквально пропан. Але на сьогодні це самий сучасний холодоагент, який безпечний, відносно, напевно, для зовнішнього середовища, не містить фтор як елемент, що пошкоджує озоновий шар, і до того ж він найбільш ефективний. З ним важко працювати, бо якщо він на вулиці стоїть, він при якійсь аварійній ситуації випарувався і все, а в будинку з ним працювати важко, він може бути небезпечний. Тому цей насос і переважна більшість теплових насосів на R290 – це моноблоки. Що це означає? От у мене там тепловий насос є, коли зовнішній блок ззовні на вулиці, а внутрішній, схожий на електричний котел, він працює всередині приміщення і зв'язані вони між собою магістралями холодоагенту, там, трубочками 15 з чимось і 9 чи щось таке. Тут так не може бути, принаймні не зустрічались мені такі випадки, коли тепловий насос на 290 газі, бо мій на 410 він доісторичний ще, на 290 газі він був би з внутрішнім блоком через те, що є певна небезпека. Хоча в мене є сушилка для білизни, і там вона сушить тепловим насосом, а в тепловому насосі є R290 пропан. Його там, правда, зовсім трошки, але тим не менше. Тож, у нас є моноблок, у нас є 290 газ, у нас є виробник DEE, і у нас є те, що в Україні він поки не продається, я його не зустрічав. І, в принципі, так як теплові насоси мають велику перспективу в нашій країні на заміну електричним котлам, то цей тепловий насос, думаю, що скоро з'явиться у багатьох імпортерів, в кого тільки він не з'явиться. Ще важлива деталь, за цей тепловий насос заплатив, тобто я його купив, я заплатив на фабрику, заплатив податки мита та ПДВ, заплатив брокеру, заплатив за доставку. Тобто цей тепловий насос для моїх потреб, там, робочих, домашніх, і ніхто не змушує мене говорити, що він хороший чи він поганий. Немає ніяких інтересів, і це відео буде об'єктивним. І до мене приєднається Артем Каширін, який імпортує цілком інші теплові насоси, цілком інше обладнання. Він розбирається в ньому, бо він розбирав всі інші, але такий він теж не бачив. І я запросив як товариша, як спеціаліста для того, щоб зорієнтуватися, це взагалі хороший тепловий насос чи ні. Бо DEE наче хороша фабрика, але ж ми маємо це все перевірити особисто для того, щоб зрозуміти, цей тепловий насос такий же крутий, як інвертори, чи є нюанси. І ми це зробимо. І ще один нюанс. Виходить, що теплові насоси є моноблок і роздільний. Ви пам'ятаєте, на початку про це говорили. Моноблок ми просто ставимо його біля будинку, підключаємо туди подачу обратку запалення,
електрику і все працює. Та насправді весь світ переходить на моноблоки. Це певною мірою логічно, і на це є причини. Але давайте ми скажемо про причини і про тонкощі. Причина перша – в нас немає роботи з хладагентом. Тобто все всередині, все в коробці. Ви покупили, поставили, викликали сантехніка, він приєднав це до вашої системи опалення і все. Більше ви ні про що не переживаєте. Вам не потрібно, як в деяких європейських країнах, викликати спеціаліста по всяким там хладагентам, щоб він за безумні гроші, а там це дорого, ставив вам спеціальну печатку і все це робив. Тобто це мінус проблеми. Друга причина, чому моноблок, це R290. Це в нас газ, який небезпечний всередині, ну умовно небезпечний, як на мене, всі вони трошки небезпечні, але тим не менше бажано його залишити на вулиці. Ну, тобто він при будь-якій аварії випарується і піде лісом. Ніякої біди не станеться, його там зовсім небагато. А якщо це будинку, це теоретично може бути пожежа. Ну, може і не бути. Оці дві причини штовхають виробників робити моноблок. Є проблема в нашій країні. Це проблема пов'язана з війною з однієї сторони, з іншої сторони вона взагалі є. Наприклад, уявимо ситуацію. Зима, мінус 20, вимкнули електрику, інвертор ваш сів, у вас немає циркуляції. Все, тепловий насос, ну, це ж у вас туди йде вода, якби не було теплоізольовано, якщо це там в мінус 20 півгодини-годину, все, гаплик, все змерзло. Тож, це проблема. І проблема це як в війні, так і в загальному відключеннях. У нас до війни відносно часто вимикали електрику і може бути з цим проблема. Не лякайтесь, ця проблема вирішується, але тим не менше треба мати її на увазі при установленні. Що тут може бути? Може бути контур пропіленгліколю всієї системи опалення, тобто не замерзайки, може бути спеціальна система, де теплообмінник передає від теплового насосу з вулиці до будинку йде пропіленгліколь, і через спеціальний теплообмінник далі вже йде на систему опалення. І третій варіант – це є спеціальний клапан, який при мінус 3 теплоносія температури відкривається і зливає воду. Він, можете погуглити, називається клапан аварійного збросу Anti-Frozen Valve для теплових насосів. Власне, він і продається, і доволі розповсюджений. Тому просто треба мати це на увазі, це не проблема, не катастрофа, але проєктуючи свою систему, треба мати це на увазі. У мене вдома і в гостєвому, і тут, в гостєвому будемо міняти зараз, є спліт-система, тобто внутрішній блок відокремлений від зовнішнього, і вони з'єднані хладагентом, який ніякого морозу не боїться, йому 56 – це жарко, мінус 56 – це жарко. Тому в мене такий варіант. Наразі невідомо, який варіант краще, бо в мене старий хладагент 410, ефективність вже не та. Да, і, чесно кажучи, подвійна операція. Треба звати хлопців, що ставлять кондиціонери, і хлопців, що підключають до системи опалення. Тут це вирішується все дуже швидко. Все одно, як би там не було, за моноблоками майбутнє, і ми маємо з цим жити і проєктувати свою систему опалення саме так. Так, як ви бачите, тут у нас два підключення. Це Solar Air to Water Heat Pump, змінний струм однофазний, і DC. DC – це сонячні панелі. Тобто тут вбудований MPPT прямо всередині. Але розберемо, побачимо. Зі мною Артем Каширін, імпортер теплових насосів. Не таких, зразу кажу, він теж вперше це відкриває. Він кваліфікований спеціаліст в цьому, і я позвав його на допомогу. Ви його знаєте, бо він є в довідці постачальника, і ви його знаєте, бо переважна більшість теплових насосів в нашій країні, повітря-вода, беруться в нього. Тож зараз ми будемо відкривати 10 кВт тепловий насос повітря-вода моноблок, де є з можливістю підключення сонячних панелей. Починаємо!
Варто оцінити розміри цього девайсу. 450 завглибшки. – 1280 завдовжки. Чи завширшки, невідомо. І від опори 1020. Тут варто мати на увазі, що для роботи вентилятора і теплообмінника нам потрібний відступ позаду, тому тут відстань насправді не грає значної ролі, бо треба відступати ще і ще згідно паспорту. Так, кришку ми зняли. Кришка у нас фасадна, приварена решітка, метал десь 1,2, 1,5. Единичка полторы, да. Да, до 1,5 точно. Значить, тут вона у нас кріпиться на такі направляючі, тому коли будете знімати, піднімаємо вгору. Тут вона просто западає. Шапка тут вже закривається, але все одно мені не подобається, що вона не находить на нашу фасадну частину. Якщо дощ, то воно буде литись сюди. Це доволі специфічно. Решта тут поки все зрозуміло, питань немає. Ну, покраска добра. Покраска, фарбування добре. Фарбування добре. Класичний Г-образний двохрядний теплообмінник. Ну, повна розмірка, тобто зроблена Якісно. досить непогано, так. Угу. Тут у нас порядок більш-менш, все в теплоізоляції. Така, Ні, ну воно, тобто, там Ні, ну така провалюється. да, 10 мм, мабуть, є. Так, як мінімум. Що нас ще тут цікавить? Задня стінка має, що це у нас таке? Скажи, от і передня. Це Шум. шумка, звукоізоляція. Ага, тобто теплову функцію вона ніяко не виконує. Ну, Щоб, типу, для не цього гаджету тарахтів. це не треба, так. Ага, Тобто, так. теплоізоляція вот это чорна. Тобто збрасничок, теплообмінник. Ну це вже по воді. Так. Тобто це у нас водна частина. перед монтажом, до неї тобто треба перевіряти, він буває там відкритий, да, це точно, да. Це точно. Добре, окисляється. відкриваємо. Електрична частина, тобто зовнішнє виглядає норм. Угу. Ну, не гірше, ніж у інших. Ні, тобто Медеївський, Грішевський завод, мабуть, те ж саме. Супер, клас. Тоді відкриваємо кришку. Відкриваємо вперше. О! А нічого так. Ну, давайте Слушай, дивитися. Я звиняюсь, ну прям плати, прям копія Медеївський завод. Дуже схожі з медеївськими планами. Ну, блін, логічно. Ні, ну я до того, що... Так, скажімо, будь ласка, це у нас радіатор. І цей радіатор у нас іде сюди в зону охолодження. Плати управління. Так. Так, оце радіатор. І цей радіатор охолоджує, це сам інвертор. І він ось у нас тут. Тобто він у нас знаходиться в зоні обдува вентилятора. Цілком, вибачте, от так от. От це продовження того радіатора. В цілому, що ми можемо сказати про це в цілому? Все окей, правильно? Так, виглядає добре, виглядає... Грішку розбирав, виглядає так само. Дроселі нормальні, розмір не зменшений. Нічого, все тут в порядку. Так, я просто... навіть вентилятор я не бачив, що був. Тобто для охолодження. Ну, типу звідси сюди, і тоді воно через радіатор буде знизу забиратися. Ну, напевно, що він потрібний, а може і ні, але в будь-якому разі краще хай буде, да, абсолютно правильно. Все, тут кришка з ізоляцією чи ні? Ну да, це такий ущільнювач, бачиш, невеликий. Але в принципі вона тут якраз... Ну, вона вже внутрішня. І вона з внутрішній раз, і вона зверху. Тобто, якщо щось буде текти, то вона сюди туди, не да, а там насрать там теплообмінник, йому буквально до жопи. По електриці добре ізольовано. Добре, клас. Все, є. Тримаємо. Так, майно. Клад знайшли. Так, ого. Так, тут у нас дуже хороший тепловий циркуляційний насос. Це, пам'ятаєш, такий, як на всіх. Це добре, да. Це китайський, але дуже-дуже хороший. Здоровенний теплообмінник повітря. Він ізольований, тому наскільки він здоровенний, оцінити важко, але він величезний.
Слухай, що це у нас, не знаєш? Ну, это краник Для заправки газу, якщо що, Так, да? так, так. Тобто сюди пропан 290. Подключил трубу, да, и дозаправил. Ага. Так. Так, це у нас, походу, дренаж, каналізація, да? Ага. Да. А мабуть, так. давай сюди, будь ласка. Тут у нас каналізація. Water inlet – це вхід води, опалення. Ну, А, и, судя по всему, це выкид. вода виходить. А це у нас типа drain outlet, тобто зливати воду, якийсь клапан, сюди треба якраз поставити те, про що ми говорили. Ну що да, потрібно дренаж, збросити. централізовано зробити його. Супер. Так, ну тут вже зрозуміло. Відкриваємо кришку. Тут є схема. Hydraulic модуль. Бот це мається на увазі плата. Мейнбот це те, що ми дивились зверху. Ну і власне те, що ми маємо. Тут є входи для кабелів. Отут їх ціла купа для того, щоб ми могли приєднати всі наші побажання. М'якенька гумка, прям приємна. Дуже нечасто таке буває, що будемо відкривати цей. Опс. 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 А нам треба відкрити цю Ні, штуку. так все воно от Ага, тут ми просто 180 можемо побачити. добре. Так. Так. Це у нас. Це допомагає. Це у нас для пропану, правильно? Для хладагенту. Це наш розширительний бачок чи щось таке. Не розширительний, це виходить тен. Все, нагрівач. Тут, а є до нього підключення, от товсті дроти точно. Це наш догрів електрикою в мороз і так Вот далі. там компресор. То це умовно вбудований електрокотел, так? Ну, то есть допомога при мінус 10 і нижче, Мгм. то есть, Вмикається ця штука. да, Це у на нас любому такому клапан насосі. руху теплоносія, щоб він щоб теплообмінник не згорів. Там у нас обладнання те, що треба. Все виглядає добре. Зараз доберемось до того, але варто в цю штуку відкрити. Зараз спробуємо. Ти, наверное, закривай, я Мгм. держу. Угу. Так. Як воно відкривається? Хтось знає? Я думаю, нам, мабуть, Ага, тобто заходимо звідси, підключаємо сюди, всюди гермоводи, все тут ок. Це наше підключення мережеве. І тут у нас купа бордів для того, щоб підключити. Що можемо підключити? Ну, Клапан і- керування, і, да, то есть бойлером. виносні термостати, ну, і всяка купа то всього. есть, Зараз ми подивимося, що там сонячні є. панелі теж. Так, окей. Тут теж все наче добре. Кришка на ізоляції, зверху накрита, нічого їй не загрожує, не протікання, нічого. Правильно? Виглядає дуже добре. Ферритові кільця навіть. Нічого собі. Серйозно. Все ок. Все добре. Мені подобається. Ні, ну зборка качественна. Те, що Мені треба. також. Також супер. Так, тепер нам роздивляємось компресор. Ізоляція. Раз, чехол. Видиш, екранчик типа теплоотражаючий. Ага. Мохнатий, можна більше для нашого клімату мохнатісті додати нам. Так, що там у нас? А долізеш, глянеш, що там? Ну, от його Репа ще знову раз. да, перекрутити треба, а не можна, Ні, бо... ні, ні, там треба долазити, да. Да, давай доліземо, будь ласка, якщо можеш. Щас. Так, Хінглі. Так, Дашуня. Що за Хінглі? Знаєш такі Хінглі? Ага, поняв. Так, Шанхай High Electric Appliances. Зрозуміло, QR-код зараз ми знімемо і побачимо. А ці трубочки не треба утеплювати, як думаєш? Ні, це ще наш внутрі. Всередині кожуха. Так. Але кожух потрібний більш товстий, Ну, точно, да, то для есть нашого войли клімату. там сантиметр-полтора. Угу. І отут питаннячка у нас по... Ну, це шумка Ага, для компресора, щоб ти, типа, не було так то гучно. есть, да, то есть максимально звук залишити. Угу. Зрозуміло. Виключай, Дашунечка. Ну, є, звичайно, подогрев масла для компресора. Оце нагрівальний елемент, так я зрозумів? Так. То есть знизу масло підігріває, щоб компресору було зручніше стартувати узимку.
Так, слухай, а питаннячка. У нас, давай так подивимося, компресор такий тверда четвірка з плюсом, правильно? Так, це китайці з Hitachi. На 290. Тобто Так. він дуже нам підходить. А тепер питання. Давай ми якби робимо трошки висновки. Оця штука має бути сильно товща, правильно? Ну, не Для сильно, нашого але клімату. раза в два було б добре. Супер. Тобто треба попросити, щоб для нашого клімату виконували її товщу, а я зможу для себе, наприклад, додати просто сам утеплювач, якщо просто захочу зверху її чимось накрити. Правильно? Да. І тут якісь особливості є в тому плані, що там це треба утепляти, нічого не треба. Ні, то есть Все в тільки чехлі і буде. виконання, то есть виконання норм, а то Окей, тут порядок. Тепер дивись, давай ми зробимо загальні підсумки. Електрична частина від 1 до 5. 4 плюс. 4 Тут електрична частина теж 4 Ні, інвертор. ну, зроблено добре. І тут головний момент, сюди підключаються сонячні панелі. Тобто плюс-мінус один стрінг. Ну, ти розширено розкажи, що це дуже зручно буде. Тобто бросити поле, підключити напряму на тепловий насос. Да, питання в тому, що ми, Артем правильно каже, зможемо підключити змінний струм, а потім купити панель без інверторів, без контролерів, без акумуляторів, просто приєднати сюди послідовну цепочку, ланцюжок послідовної панелі, і таким чином у нас буде частина енергії братись з панелі. Це дешево, бо панелі не найдорожча частина, і відповідно ми просто їх приєднали, сюди загнали, MC4 коннектор прикрутили і все працює добре. Тому з електричною частиною все ок. Що ти думаєш про компресор? Ми вже сказали, що компресор 4 загальне виконання. Ну, загально теж добре. Тобто метал, фарбування добре, товщина добре, двохрядний теплообмінник, він, тобто площа його, ну, доволі, він, тобто, до кінця. Здоровен. Для десятки Для реально десятки дохіра. це да. Тобто, Да, тут правда. Десятка це потужність. Питання в тому, що особисто мені хотілося бачити його білим. Що ти думаєш про це? питання вкуса. Коротше, смаковий, як? Вкусовщина, да? Ми не знаємо. Мені На вкус подобається ці білий. фломастери. Всі фломастери різні, да. Щодо загальної системи, це у нас інверторний компресор, це у нас інверторний мотор вентилятора. Вентилятор тут. Ну, це ж Full DC, тобто Full DC, всі двіжки інверторні. Так, а це у нас, чекай, підігрів піддону, Підігрів да? піддону теж виконан, ну, доволі добре. Такий доволі прям добре. Підігрів піддону тут взагалі 5 з плюсом. Все підключено і він. Ну, Для чого він потрібний? Коли з теплообмінника Ну, дефрост. то есть, чтобы у тебя не было обмерзания на дренажа на внутренней поверхности. Коротше, крыши. коли взимку працює тепловий насос, він може обмерзати теплообмінник. І комп'ютер включає режим дефросту, розморозки. І сніг стає водою, і частина попадає в піддон і відповідно може змерзнути і дирку заповнити. Тоді буде лити з усіх сторін. А так, як є підігрів, то ніяких проблем немає. Слухай, що за матеріал вентилятора? Що це за? Нормально? Це Ні, так звичайно буває? Це Чи добре, це щось? то есть, меди, гріло, то те ж саме то есть, роблять. То есть, ну, як, Ну, виглядає він якийсь синій, наче як створ сировини, ні? зараз таке. Коротше, можна. І бачиш, як цакира вікінга форма. Ну, напевно, теж щоб це- менше шуму було. То і шум, і то есть, на производительність. Коротше, дуже впливає на результат. Ага, клас. В цілому все добре. А що ми можемо, яку оцінку поставити, враховуючи твій досвід? Від 1 до 10, давай збільшимо шкалу. Ну, треба дивитися, як він буде працювати. Тобто, час там 6-8. 6-8, окей. діапазоні. Окей, 6-8. Ну ми поставимо його, Да, наступна якщо- частина буде про те, як він буде працювати. Це take time, мається на увазі, що нам прийдеться ж його встановити, все підключити, а може дочекатися якоїсь прохолодної погоди, але тим не менше апарат виглядає нормально. Головне питання, скільки він буде коштувати, але я поки нічого не знаю реально, насправді не знаю нічого про це. Тож, дякую за дослідження. Ми його заберемо, підключимо і запросимо тебе на тестування. На тестування, так. Тоді вже будемо робити О, якісь висновки. Да. Насправді висновки нормальні можна зробити за рік експлуатації. Погоджуєшся? Один сезон, одна зима, Одна і зима, все да. стає зрозуміло. Але в принципі зібрано. Ні, ну добре. то есть
лошадка має бути добра. Клас. Дякую. Нема за що, звертайтеся. Звертайтесь до Артема. Якщо вам потрібен тепловий насос чи кондиціонер. Якщо літо буде, взагалі я не впевнений, що цього року літо дадуть. Тому Буде зима, треба тепловий насос треба ставити. тепловий насос ставити. Дякую. Дякую. Ми заздалегідь розібрали коробочку, яка була з інвентарем. І що у нас тут? Ну, це саме основне, це у нас панелька управління. Ну, це по суті пульт, який ставиться всередині приміщення і керує цією штукою, так? Ну, доволі таки, це монтажна пластина. Красивий, да? Так, чорний Монтажна дизайнерський. пластина, нержавійка. Скажи, будь ласка, як він зв'язується? Якийсь Wi-Fi, Bluetooth? Да, я думаю, то есть управління, то есть, ну, по дроту можна. А тут є кабеля вхід? Нема. Ну, Нема. Тобто це у нас Так. Wi-Fi. Ну, Wi-Fi, да. логічно. Це ж де є, чому би і ні. Що у нас тут? Датчики. Ага, да, це температура баку, температура Ну, по обратки, на да. буфер. Коротше, стандартна історія. Фільтр. Клапан, перепрошую, Фільтр фільтр очистки сетчатий. типу грубої очистки. Ну і це твоя тема. МС4 коннектор, ну всі їх знають. Хто в нашій галузі, бачите, знову деївські, от з обтиском таким круглим. Що у нас це? Якась. Ну, це, мабуть, Слухай, ну ми не знаємо, що це, але може давай подивимося, може ця штука все-таки десь приєднується? та ні. Ні, немає. Окей. Ні, це може бути Ми не знаємо, що це, але це точно для потрібно. виносного термостату. Та Та ні. нічого про це не нагадує. Якась дивна історія, на ферритове кільце прийшло, тоді повернулось. Ладно, будемо ставити, розберемось, доповімо всім. Все, значить, тут з цією коробочкою розібрались. Давайте з вами опрацюємо параметри. Насправді тут все звичайно, нічого дивного немає, та є деякі моменти, на які треба звернути увагу. Очевидно, однофазний, 220-240, 50 Гц. Напруга по панелям. Дивіться, 150-410, моделька 10 кВт. Беремо паспорт, той, що я взяв у коробці. Моделька 8-10 кВт, одна фаза, 80-380 вольт. Тобто розбіжність тут такі в нас є. Не знаю на що орієнтуватись, на інструкцію чи на наліпку на інверторі. Тепер дивіться, потужність по охолодженню. Так, цей тепловий насос може охолоджувати і може зробити це добре, він охолоджує воду, а ви через спеціальні пристрої, фанкойли вже ту воду подаєте на охолодження повітря. 10 кВт – це потужність по охолодженню. Ну, власне, 10 кВт – це і по нагріву, трошечки нижче гляньте, будь ласка, але бачите, бекап-хітер, тобто додатковий нагрівач, електрокотел вбудований 3 кВт. Ну, ми на нього не розраховуємо, він потрібний насправді, щоб підтримати взимку в якийсь дуже сильний мороз. А Cooling Power Input живлення при охолодженні на повну потужність 2,1 кВт, але це насправді може бути трошки менше. При нагріві це 2,13. Ну, тобто, теж зазвичай воно відчутно менше. Так як тут інвертор, якщо у вас не повна потужність, ваше споживання може бути там, від 800 Вт і навіть трошки нижче. Максимальний, бачите, Power Input це у нас 3,4 кВт. Це коли все включено, повна потужність теплового насосу, компресора, це нагрів компресора, це повна потужність вентилятора. Ну, якби, це теоретичне значення, воно не буває на практиці ніколи. У мене багато років тепловий насос, ніколи того не було. Щодо 3 кВт додаткових, це оцей є хітер додатковий. Нагрівач в частині, де ми знімали про електрокотел. Напруга по панелі, що сюди підключаються на вбудований MPPT, отака, 150-410, але це не точно. А от струм тут більш-менш співпадає з інструкцією 13 плюс 13 ампер. Тут ми можемо подивитися, що так само значення у цієї модельки. Тепер хладагент рефрижерант 290 пропан 1,1 кг. Далі у нас всяка різна історія, важлива вага 150 кг. Все решта, наче, звичайно, ніякого особливого
моменту тут немає. Нічого не побачив такого, щоб нас могло б з вами засмутити. Головне питання наразі тут в тому, на що вам потрібний той тепловий насос. Ну, сразу скажу, якщо у вас є газовий котел, він вам не потрібний. Наразі ціна газу у нас така, що як би там не було, економічна доцільність вкладати гроші, щоб отримати те саме по грошах, по споживанню – питання. Але якщо у вас немає магістрального газу, то це дуже хороший варіант. І якщо у вас є електричний котел, це дуже і дуже хороший варіант. У мене теплові насоси вдома, на гостєвому будиночку, на основному, на роботі. І я давно на цьому, не сказати, щоб знаюся, але маю ту чи іншу кваліфікацію. І з власного досвіду, з досвіду підписників, з досвіду друзів і колег, можу сказати, що така штука, порівняна з електричним котлом, зможе вам заощадити приблизно за сезон в кругову, тобто в морози менше, коефіцієнт буде цей COP, коефіцієнт перетворення, в теплу погоду значно більше, але в цілому ви отримаєте у нас в регіоні, там Київська область, отримуєте коефіцієнт 3,5. Тобто ви споживатимете електроенергії за сезон на опалення вашого будинку в 3,5 рази менше, ніж це б зробив би електричний котел, такий, що напряму електроенергію робить теплом. Це не нічого, це значна різниця, якщо чесно, і нема де правди діти. Якщо ціна на електроенергію буде зростати, то відповідно наш тепловий насос, будь-який тепловий насос, буде дуже і дуже актуальним. Тож, рішення економне. Всі питають, а правда, що тепловий насос для теплої підлоги? Ну, насправді, не важливо, для чого він. Головне, щоб теплоносій мав температуру якомога нижчу. А точніше, щоб дельта, різниця між температурою забортного повітря і температурою теплоносія була якомога менше. Якщо на вулиці плюс 7 ви поставите плюс 35 на теплу підлогу, то ефективність буде ще більше, ніж про ту, про яку ми говорили. Якщо ви поставите 45, то ефективність буде нижчою. Це просто особливість технічного рішення, тобто компресор просто менше споживає електроенергії в такі моменти, коли треба меншу температуру. І ще одне питання: наскільки потрібний цей сонячний вхід, сонячні панелі підключені до теплового насосу? Невже не простіше підключити до інвертора і все? Ну, насправді, аргумент розумний. Ну що, підключили до інвертора, панелі працюють постійно, вони не простоюють, коли нам не потрібний тепловий насос. Воно то так, але є нюанси. Перший тепловий насос – це не тільки ваше опалення. Це в тому числі гаряче водопостачання. Якщо ви запрограмуєте його на денний час і нагрів там вашого бойлера на 200, 300, 500 літрів буде робитись в день, виконуватись в день, то відповідно ви дуже сильно заощадите на тих панелях, які підключите до нього. Ще нагадаю, що тепловий насос, в тому числі цей, та й майже будь-який сучасний тепловий насос, це іще і про охолодження влітку, про кондиціонування. Ви можете охолоджувати воду до низьких температур, а далі фанкойли по приміщенню цю воду подаватимуть на радіатори, і фанкойли будуть їх забирати і робити прохолодне ваше повітря. Тож і в цей час панелі наче як актуальні. А головна перевага тут в тому, що коли ви поставите сонячні панелі, вони недорогі самі собою, вам не потрібен ні інвертор, ні акумулятор. Ви просто закріпили їх на стіні, даху і просто частково заощаджуєте якісь гроші, маєте додаткову генерацію. Напевно, що ваш тепловий насос підключений до інвертора. Напевно, що зараз у нас життя таке, ваш тепловий насос майже безперебійно живлиться, але якщо ви там протягом сезону на цих додаткових панельках максимально просто встановлених, без інвертора, без всяких там запобіжників, все просто вставляєте МС4 сюди і таким чином вам просто нічого не потрібно, ви заощадите якісь там 20% в кругову по сезону, там, якщо це Київ область, якщо це південь, там, типу Одеса, Миколаїв, то і 35%. Чи це зайве? Та насправді ні. Мінімальні витрати додадуть нам якісь можливості. Але питання дискусійне.
Я, звичайно ж, підкину панельки. Я ще не продумав, як їх там поставити додаткові, бо там і так все в панельках. Але я обов'язково щось придумаю. Що ж, час підсумків, а підсумки у нас такі. Тепловий насос дає. Насправді зроблений якісно. Ніяких зауважень в мене до нього не було. Є дрібниці, які треба до нашого регіону доробити, але я думаю, що фабрика, не те, що думаю, а на 99% впевнений, що фабрика відгукнеться і там теплоізоляцію компресора зроблять краще, ну і там дрібнички всякі. А я поки свій просто додатково утеплю компресор, мені не складно. Щодо концепції теплового насосу по сонячних панелях, ну а чому би і ні? Ви можете це не використовувати, якщо не потрібно. Це ні на що не впливає, якщо у вас просто не будуть підключені панелі. Ну так, да і так. Я підключу ж, звичайно. Сонця багато не буває. Єдина проблема, яка мене турбує, це насправді і формат виконання. Моноблок. Ми з вами говорили про те, що моноблок – це сучасний тренд і в Європейському Союзі, і в Китаї. Але це проблема наша з обстрілами, з енергетикою. Вона потребує додаткових рішень. Ми опрацюємо ці рішення, тобто давайте зараз просто проговоримо. Перше, ідеальний варіант – заповнити всю систему пропіленгліколем. Але нагадаю, там є проблема з теплопередачею, ну трошечки інший коефіцієнт. Це певних коштів коштує. І це історія зробити цей мікс і нормальний, залити його нормально в систему, так, щоб вона функціонувала повноцінно. Це ідеальний варіант. Наш тепловий насос там замість 10 кВт по теплу стане, ну, наприклад, 9,5. У мене гостьовий будиночок там 40 з чимось квадратів. Ну, для мене це варіант ідеальний. Я зроблю саме так. Другий варіант, коли ми зробимо теплообмінник, якийсь посередник, тобто між тепловим насосом і теплообмінником, який всередині будинку рухається пропіленгліколь, а далі рухається вже вода. Ми так теж втратимо там 8-10%, але це теж робоче рішення. І ще одне рішення – це поставити клапан, який при досягненні -3 скине в водичку там, вниз, тобто не дасть замерзнути теплообмінник. Він тут розташований вертикально, і вода з нього збіжить аж бігом. Це варіант, напевно, аварійний, але яке життя, такі і рішення. Тож, проблема моноблока – це фізично додатковий клопіт, не більше і не менше. Хочеться спліт, але на спліт нам теж треба когось визивати з тих, хто буде робити з'єднання по хладагенту. Нам потрібно витрати на трасу, мається на увазі значні витрати на мідні ті трубочки і кабелі, і все. І головне, що на самому ефективному хладагенті R290 ми не можемо це зробити, бо він вибухонебезпечний. Отака історія.